Доброго дня, дорогі телеглядачі! Ми раді вітати вас в нашій телепередачі. І темою нашого телепередачі є тема, з якої користі для душі і тіла провести літні канікули для дітей. Адже ми знаємо, що діти – це є наше майбутнє, це є наша радість. І, звісно, як народна мудрість каже, що посієш, та й пожнеш. Під час літніх канікул, як ніколи, важливе рішення дорослих, яке залежить, якому ракурсі, в якому числі проведе малеча свій час відпочинку. З благословіння архієпископа Мукачівського Ужгородського Феодора на нашій квітучій древній єпархії діють декілька таборів відпочинку. Камо Гридеше, Стежина Добра, Крапелька Любові і табір для дітей з можливостями Промінь Надії. Підходячи до відпочивальні терміни, ми пам'ятаємо, що найголовніше в дітях забезпечити це віру Христа, забезпечити їхні дарування і, перш за все, подарувати їм ту краплинку надії, любові. І співрозмовником моєї телепередачі є отець Василій. Раді вітати вас, дорогі отче, який являється вже не просто організатором, але і засновником найвеличнішого табора нашої древньої квітучої єпархії Камо Гридеше. Дорогі отче, ви, як і вихователь, організатор цього табору, скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки можливо і важливо, щоб діяли саме такі табори? Літні табори – це дуже важливо для кожної дитини і важливо для батьків. Тому що часто літом перед батьками стає питання, як бути з дитиною, куди її відправити, куди вона поїхала. Тому що закінчилися навчання в школі, не кожна мама, не кожен батько має можливість дитину відправити до дідика, до бабка, кудись в село і так далі. Виникає питання, як бути, куди подіти дітей, як правильно провести для них і зробити для них проведення літнього канікул, літнього відпочинку і так далі. Хотів би насамперед згадати, що літні канікули – це не просто день і час відпочинку, це є і час виховання наших дітей. Виховання дитини – це є найважливіше і найактуальніше в житті кожної з нас, кожної сім'ї, кожної дитини. Як колись сказав святитель Феофан Затворник, дитина – це як мале деревце, яке ти посадив, як його прив'єш, так і воно і виросте. Так само і в житті нас, батьків, в житті наших дітей, як ми виховуємо своїх дітей, таку і радість ми пожнемо у своєму житті. Виховати дитину – це не означає, що дати їй певну освіту, певний матеріальний стан, побудувати для неї дім і так далі. Виховати дитину – це виховати її, в першу чергу, для Бога, виховати духовно. І от питання літніх канікул, як правильно провести цей час, не лише для тіла дитини, і не просто, щоб пройшли ці літні канікули, а щоб це була, в першу чергу, користь для душі дитини. Так, звісно, літні канікули – це є довгоочікуваний час для малечі. Але і для батьків також виникає, можна сказати, в дужках головна біль. Бо адже дитину треба чимось зайняти, щось дати. Все літо вона може просидіти біля екрану телевізорів або, наприклад, за різними інтернетними сетями. Батьки вважають, що влітку діти можуть також побути наодинці, дідуся, бабусі у селі. Але це думка помилкова, тому що відпочинок для дітей має бути корисним і приємним. Не тільки для маленьких пестунів, а для їхніх знань, для їхньої душі. І основною метою із дитячих таборів, як і Промінь Надії, Камо Гридеше, Стежина Добра, являється те, що діти мають можливість приобщитися святих христових тайн, тіла і крові Спасителя. Тож, дорогі отче, на ваш погляд, наскільки це є корисно, що дитина в період відпочинку має можливість приобщитися цих таїнств? Це дуже-дуже важливо. Хотілося забігти трохи вперед і згадати, як виникли ці літні табори в нашій єпархії, цей літній табор Камо Гридеше. Коли ми проводили священниками заняття воскресної школи для дітей, це був період навчання, період школи, по суботах чи по воскресних днях, неділях, ми збиралися з діточками, вчили закон Божий, робили екскурсії для дітей і так далі.
От закінчилося навчання в школі. Батьки задають питання: батюшка, а що далі? Чи будуть у нас далі продовжуватися заняття? З одної сторони продовжується, з іншої сторони багато дітей роз'їжджаються. Діти хочуть трохи відпочити. Ми згадали, давайте ми зробимо спільний відпочинок на декілька днів для дітей. От так виникнув ідея організувати літній табор, який називається «Кому грядеш» в переводі «Куди йдеш». Ціль цього літнього табору не просто, щоб діти побули далеко від батьків, чи відпочили від дому, відпочили від школи, а насамкінці в цей період часу, коли діти відпочивають фізично, щоб ми, священники, могли духовно і щось сіяти в душі дитини. Коли дитина приходить в воскресну школу на заняття, вона побула 40 хвилин чи годину, чи півтора години з священником, поспілкувалася, це є одне. А коли вона цілими сутками знаходиться біля священника, біля православних вихователів, вона навчається не стільки словом, що ми їй даємо, розкажемо Старий Завіт, Новий Завіт, чи певні практичні завдання, а вона бачить поведінку священника. Священник більше може знайти підходу до дитини. В літній табор попадають діти не лише з церковних сімей, в оцерковлені, сказати можна так, але й діти, які не є повністю оцерковленими. І там дитина не оцерковлена, вчиться з дитини оцерковленої. Не завжди ми маємо можливість з діточками такої простої, практичної заняття, от сідаємо пообідати, чи сідаємо позавтракати, потрібно помолитися. Ми говоримо дітям, потрібно це зробити, а то діти бачать на опиті, що воно так є. Закінчився день, говоримо діточкам, от як ми провели день, ми раді цьому, а що потрібно зараз зробити? А давайте коротенько помолимося, чому? Подякуємо Богові за пройдений день. І що? Помолимося кожен за своїх батьків. Це є така практична сторона духовного виховання наших дітей, що воно бачиться. Ми часто думаємо, батьки в своєму житті, в своїй сім'ї, що виховати дитину, це їй говорити, поступай так, роби так, то можна, то не можна. Але на самом ділі не стільки дитина виховується словом, скільки вона виховується приміром життя. В першу чергу це є сім'ї, приміром життя інших людей, приміром в школі, навчальних закладах і так далі. От літній табор, він сприяє правильним приміром виховання дитини. Да, звісно, це є важко для священника, важко для вихователів. Чому? Тому що діти хочуть фізично трохи відпочити, а в цей час ми хочемо дитині щось дати духовної. Тобто потрібно шукати підход до кожної душі і серця, до кожної дитини. Не просто, щоб дитина прийшла, відбула 10 чи 14 днів. І ми раді цьому, що ці дні добре пройшли. Ми раді ці дні, коли пройдуть добре тоді, коли дитина зміниться в хорошу сторону, це щось добре є в душі і серці дитини, воно посіється. Звісно, обші молитві, обше богослужіння, обша ісповідь, тобто обша ісповідь не просто стали всі в храмі ісповідні, обша ісповідь, тобто ісповідь всіх діточок, які є в храмі. Ми це, які є в літньому таборі, ми не змушуємо всіх, хто хоче, по бажанню, але дитина, вона стремиться за дитиною туди піти. Інколи буває, діти приходять, от ранішні молитви чи вечірні молитви, стоїмо, помолимося. Одні, бачиш, з охотою молиться, другі не з охотою, але дитина, яка бачить справу, хто стоїть, стоїть рівно, молиться. Ти покажеш, от дивися, твій друг, як стоїть. А, да, дійсно, батюшка, так потрібно. От це є те правильне, що потрібно для нашої дитини. Знову повторюся, це є примір інших дітей. Звісно, пам'ятаючи табір, який також з благословення нашого правлячого архієпископа Мукачівського Руського Феодора проводився для діток з обмеженими можливостями, для діток хворих на ДЦП «Промінь надії». І коли дітки, так як ви вище сказали, вище сказаному, що дивляться один на одного, звісно, вони могли поділитися і діляться не просто своїми навиками, чи це майстер-класами, бо адже в тих чи інших таборах проводяться майстер-класи, чи це дивлячись на їхні виробництва, пластиліну і тому подібне, малювання, але і дивлячись на те, як вони разом йдуть однією стежиною, а та стежина веде до Бога. Так і сама ціль
християнських таборів, вона полягає в тому, що не просто дитині надати можливість побігати, погратися, порадіти, але і зауважити, так як ви сказали, що перш за все подякувати найголовнішому – це Творцю цього світу. І пам'ятається мені невеличка історія з цього ж табору, який проходив літом для обмежених діток, коли одна маленька дівчинка, яка сидячи на кріселку, прикута до кріселка інвалідного, вона дуже хотіла малювати. Коли преподнесли її вихователі аркуш бумаги, вона намалювала дивну картину. Вона обвела круг і поставила декілька паличок. Сказала, це є сонечко, це є промінчик. А потім підписали, промінь надії. Тобто вона розказала так, що всі могли зрозуміти, що те, що вона взяла в цьому таборі, це є той кружочок. А ось ці маленькі рисочки, які вона поставила, промінчики, ось запам'яталися і до нині, і до сьогоднішнього дня, запам'ятовуючи у її житті. Скажіть, будь ласка, отче, ви, працюючись, живучи у світі, пам'ятаєте, знаючи проблеми людей і тому подібне, як є краще і чи прийнято відпочивати, і наскільки відпочивають діти у православних таборах? Кількість. З роком, чим більше проходять наслідні табори, з кожним роком все більше і більше бажаючих дітей. Інколи ми обмежені часом, обмежені можливості брати багато дітей. Нема місця, де розположити і так далі. Але чим далі, тим більше знаходиться таких сімей, де хочуть дати саме в православний табір. Виникає питання, коли спілкуємося з батьками, а чому ви саме православний табір? Тому що батьки одноголосно відповідають, я хочу, щоб дитина не просто була в певному таборі. Ми маємо можливості фінансово будь-куди дитину відправити, а я хочу, щоб дитина навчилася чомусь хорошому. В православному таборі дитина научиться чомусь правильному. Правильній молитві, правильному славленню Бога і так далі. І це є дуже прекрасно для батьків, які думають про не просто фізичний відпочинок дитини, а саме духовний. Тому що, живучи сьогодні, в 21 столітті, мабуть, перед кожним батьком, перед кожною матері стоїть виклик, де ми бачимо, як дитина, часто вона приходить зі школи просто в комп'ютер, комп'ютерні ігри, ноутбук, контакти, Фейсбук і так далі. Чим більше живеш, тим більше бачиш, як діти відгорожуються один від одного. Давно можна було побачити, як діти приходять зі школи, виходять, граються, спілкуються між собою. Зараз трохи забувається це спілкування. Задаємо слова апостола Павла, де він говорить, «Общення і благотворення не забувайте, такими божественними благождається Бог». І от коли діти приходять в літній табір, перші дні. Чому? Тому що діти починають вживатися один з одним. Не просто вживатися, а діти починають вчитися дружити. Вони дружать часто в онлайні, дружать часто з комп'ютером, з певними ігровими героями, але не вживу, немає живого спілкування. Діти не навчені десь приймати поразки, діти не навчені виігрувати і так далі. Тобто, чим далі, тим більше діти відгороджуються один від одного. Бувають діти, що перший день не цікаво, другий день, а що тобі цікаво? А дайте ви мені комп'ютер. Тобто дитині потрібно те, а тут навпаки, в літньому в нас, в православному таборі, в православних таборах, в нас немає вечірніх дискотек. Але ми стараємося замінити це дітям чимось іншим, щоб їм було це цікаво. Не просто, щоб діти пішли, потанцювали до 9-10 годин, потім до 9 годин ранку вони сплять, відпочивають і так далі. Ні, в нас є пройшов день, вечірні молитви встановлені своїм часом, певний відпочинок і певні заняття. Шукаємо певну рокзинку, за яку можна зацепити кожну певну дитину. Для чого? Не того, щоб ми приказом, бо так потрібно поступати, а щоб старатися, щоб дитина десь із любов'ю до цього приходила. Тому моя порада як священника, як батька, для батьків, старайтеся спілкуватися своїми діточками. Не старайтеся їх огородити хорошими сучасними телефонами, ноутбуками. Да, ми це не можемо зараз це відкинути, але старайтеся давати дитині альтернативу правильного життя і правильного виховання.
тому що вона вчилася гратися, вчилася спілкуватися, вчилася дістримати поразки, вчилася виігрувати і так далі. Не в онлайні, а в живому, живому, простому спілкуванні. Оцього, на мій погляд, зараз дуже-дуже багато не вистачає. Спілкуючись з різними вихователями, навіть вихователями, які ведуть певні гуртки, і що саме більше поражає, каже, бачиш, є багато дітей, але небагато хто приходить. Каже, дітям не цікаво. Чому не цікаво? Не цікаво інколи футбол грати, не цікаво певними спортом займатися, не цікаво там на гурток біології ходити і так далі. Тому що там потрібно думати, там потрібно рухатися, там потрібно щось робити. А вдома ти можеш просто посидіти собі. Тому і добрі батьки, які думають так, поступають так, інколи їм це важко, інколи їм це накладно з матеріальної сторони. Витягнути дитину на літні канікули із дому, із квартири і дати те місце, де дитина може і фізично, і духовно відпочити, де вона може чомусь доброму навчитися. Завжди згадується кожен період після літнього табору. На протязі року завжди діти дзвонять, бачиш, а чи буде знову літній табор, а чи буде. Тобто це радує тому, що в душі дитини щось залишилося. З того часу, коли я перший раз проводили ми літній табір, вже є діти, які в ньому були, вже стали батьками. Вони говорять, батько, а ми хочемо теж потім своєї діточки, а ви скільки років берете, ми хочемо теж дати. Питаєш, а чому? А тому, що мені то сподобалося. Та, можливо, дитина тоді по-своєму, вона це не сприймала так. Але то сім'я, якою воно закладалося, воно заклалося в душу і серце дитини. Як святі отці говорять, душа дитини – це як губка чиста, яку ми кинули в чисту воду, чисту в себе набрала, в грязну, а грязну вона в себе набрала, і так вона буде тримати. Так і душа дитини. Що ми в неї посіяли, то ми потім із нею будемо пожинати. Я сказав один святитель, дуже такі глибокі, прекрасні слова. Зараз, каже, мільйон дітей є сиротами, оставленими батьками. Оставленими чому? Тому що батьки дають цим дітям лише матеріальні блага, але не духовні. І ці діти-сироти, вони залишені духовного виховання. Тому ми стараємося, батьки, в першу чергу для дитини давати духовної. А щоб дитині дати духовної, ми повинні самі це мати. Ми не можемо дати людині то, в духовному плані, що ми самі цього не маємо. Ми повинні самі над цим працювати. Тому і в кожному в таборі, в кожному заїзді, в кожному загоні в нас є священник, є вихователь, є фізрук. Це не прості люди, які їх набирають, хто хоче йти. Це люди вже більш духовні, де вони можуть і на духовну тематику поспілкуватися, духовний примір показати. Не просто люди, які прийшли, щоб це заробити якісь певні кошти, щоб відбути цей літній табір. Навпаки, ми стараємося, щоб кожна вихователь, це було в першу чергу духовна людина в літньому таборі. Звісно, поки що пам'ятаючи ті чи інші табори, пам'ятаючи священне писання, що описує нам, що будьте як діти, бо адже таких є Царство Небесне. І коли пригадуєшся, що розповідаєш їм маленьку розповідь про ліниву подушечку, то навіть і дорослі стоять і задають собі запитання, чи не я є лінивий. Бо адже коли дідусь винісши, внучка прибігши до дідуся і запитала, дідусь, у мене певна причина. Я не встигаю із навчанням, я не можу справитися із домашнім завданням, я не можу справитися по домашньому господарству. А дідусь їй каже, не все втрачено, не вина в тобі, а вина в твоїй подушечці. Каже, ти коли вранці проснешся, першим долгом візьми, каже, подушечку, винеси її на вулицю і вибий з неї колечками лінь. Коли ти так зробиш, усе пройде. Пройшов ранок. Дівчинка, дуже, як описує історія, дуже чекала ранку, щоб зробити так, як сказав і порадив їй мудрий дідусь. Прийшовши в ранок, дідусь, дивлячись, що робить його внучка, вона, взявши подушечку, поклала її на лави і кулачками б'є її і каже дивні слова. Вийди лінь, вийди лінь. Не тільки для малечі, але і для дорослого покоління. Також це можна сказати, що це є повчальний урок. Бо адже, коли запитуєш меншого покоління, хто був лінивий, подушечка чи дівчинка?
всі зразу це була лінива подушечка. Але знаючи, що перш за все, як і вчить нас Священне Писання, що перш за все ми повинні вийняти осколку із ока свого, а потім вийняти вже брівно із ока брата свого. Дорогі отець-сини, буває вже за великий час праці у таборах, в дитячих відпочинках, найцікавіша ваша історія і яка дуже вас вразила. Поділіться з нашими телеглядачами. Ой, цікавих історій дуже-дуже-дуже багато було в літніх таборах. Кожен день він є цікавий, і кожна історія, вона є цікава сама по собі. Саме цікавої для мене і для священника, я думаю, для кожного з нас, хто був у літньому таборі, вихователем, коли діти завжди приходять до тебе і з любов'ю обнімають тебе. Саме цікаве, що мені більше сподобалося, ну, запам'яталося, саме перший наш літній табір. Звісно, людина переживає, по-особому до нього готовиться, особа атмосфера. В перший раз це робиться, практики небагато. Пройшов літній табір. Зараз ці хлопці, дівчата вже є дорослими, вже багато хто заміж вийшов, хтось сім'ю свою створили. І пам'ятаю, літній табір був літом. В серпні місяці у нас престольний праздник, де я служу в селові Добриничі, є Успіння Божої Матері. Праздник, багато священників, багато людей. І перед біля солії стоїть хлопчик і тримає такий красивий букет квітів. Я раз подивився, що це є за хлопчик. Почав придивлятися, ну, праздник, багато людей, на кожну увагу не встигаєш звертати, тим більше своя молитва, своя літургія, стараюся бути зібраний на молитві. Придивляюся, знайома мені людина, а це хлопчик, який був з Ужгорода в нас літньому таборі. Після закінчується літургія, він дочікує всіх, коли з храму виходять, він приходить з квітами і каже: «Батюшка, я вас вітаю з престольним праздником». Вона так сльоза потекла, той каже: «Мені там дуже-дуже сподобалось». Зараз, звісно, це дуже вже доросла людина собі, але це, ну, по-особому воно торкнулося і назавжди воно лягло в глибину душі моєї, тому що це відношення хлопчика до того, як йому там сподобалося в літньому таборі. І дуже-дуже багато таких історій можна згадати, знайомства дітей, де, знаю, пішло 8-9 років, по сьогоднішній день діти, які були перший раз в літньому таборі, вони сьогодні спілкуються між собою. Не просто спілкуються, стараються один одному чимось допомогти. Вони вже ж дорослі, своя робота, своя професія, стараються один одному допомогти. Це є, скажу по-простому, здорово. Здорово тому, що дитина не забуває, діти не забувають один одного. Це є, знову вертаюся до того, що от таке спілкування, воно є дуже-дуже-дуже важливе для дитини. Ну, можна дуже-дуже багато історій розповідати, але, ну, саме прекрасне є там мідь, коли діти знаходяться біля тебе. Це є тому, чому Господь говорив: ніколи не забороняйте дітям приходити до мене. Що є саме щасливе для батька, для матері? Коли вони бачать щасливих своїх дітей. Коли вони бачать щасливих дітей і здорових дітей біля себе. А щоб вони були здоровими і щасливими, вони не повинні бути христовими. Ніколи, дорогі браті і сестри, ми цього не забуваємо. Дитина – це є дар Божий для кожного із нас. Ми батьки, сказано в Священному Писанні, що жінка спасається через чадородіє, через народження дитини. Не просто, що вона народила дитину, а духовно для Бога вона народила, духовно, плотськи народила і духовно виховала. От цим батько і мама спасається. От за це ми, батьки, даємо відповідь і дамо відповідь перед Богом, як ми виховали, в якому руслі. І це привели ми свою дитину, яку Господь нам дав, як говорив патріарх Яков, це діти, я же даде ми Бог. Тобто діти є Божі. І як ми виховали, і як ми привели цю дитину до Бога. Звісно, бо я вже пам'ятаю, що так, як і зазначено Священне Писання, пам'ятаю ще про те, що під час таборів, відпочивальних таборів, які діють не тільки в нашій єпархії, в інших єпархіях нашої церкви, ми знаємо, що увага звертається, як було сказано вище, на тому, що кожен з учасників табору має можливість приступити до найвищого таїнства – це тіла і крові Спасителя. Не просто приступити, але і
як було зазначено, вранці проснувшись, попросити Бога благословіння на прийдешній день. Ввечері, коли вже втомлячись від тих чи інших ігор, забав, відпочивальних чи екскурсійних доріжок, чи навіть в малесенькому декілька хвилин позбирати картошку або ще щось інде, ввечері увага серця дитячого полягає в тому, щоб перш за все подякувати Богу. Подякувати Богу за прийдешній день, подякувати Богу за тих батьків, тих рідних, вихователів, які стають не просто вихователями, а стають рідними, стають ближчими. Бо адже перший день, як було сказано вами, отець Василій, що діти присвоюються, діти притягуються, як та губка, але потім вони стають ближчими і рідними. І чуйними. І скажіть, будь ласка, отець Василій, адже ви не один рік вже працюєте, як духовний рівень дітей після таких таборів відпочинку, Камоградеші, Стежина Добра, він підростає чи навпаки? Звісно, дивлячись за дітьми, звісно, цей духовний рівень підростає. Неодноразово спілкуємося не лише з діточками, спілкуємося і з батьками. І батьки діляться своїм враженням, каже, дитина повернулася з табору, немов інша людина, інша дитина. Я, каже, знову хочу, щоб дитина туди попала, знову туди прийшла. Духовна атмосфера, вона лишає багато чого душі і серця дитини. Навіть та присутність в храмі Божому. Да, можливо, дитина не повністю розуміє, що вона знаходиться в храмі Божому, не повністю розуміє ці молитви, але духовна атмосфера це є великою. Буває, трохи відклонившись від теми, ми зустрічаємо людина, зустрічається людина з людиною. Вона не знає цю людину, але їй приємно бути, спілкуватися. Будь про що, чому? З людини ісходить певне тепло, певне добро. Люди світські прості називають людини це хороша енергетика. Церква Христова говорить, що в людини є благодать Божа, і ця благодать ллється через слово, через просто присутність людини. Бувають навпаки, бувають людину таку зустрічаєш, буваєш дом такий приходиш. Ти не можеш це пояснити, але тобі там знаходиться важко. От в літніх таборах, коли є спільна молитва, спільне спілкування, спільна присутність в храмі Божому, вона по-особому дає відгук і лишається по-особому на душі дитини. Згадується один такий примір. Звісно, діти десь бувають чесними, буває десь хто щось натворить, щось зробить, старається десь підвести, якось наставити, буває десь старається якось наказати. Наказання у нас таке буває церковне, давати поклони. Раз діти шуміли на молитві, все, б'ємо поклони. Йой, батюшка, та не треба, все. Сказав по 20, по 10, все, більше не треба. На другий раз, на другу молитву, це живий примір, знову хтось зашумів, б'ємо поклон, батюшка, не треба. Добре, хто хоче, не наказання, а в покаянні. Хто хоче, лишається. Хто не хоче, просто тихенько виходить з храму, повертається до своєї кімнатки, лягає спати, відпочивати і так далі. Я став, зупинився. Слухай, двері храму не відкриваються. Ніхто не виходить. Ми так декілька поклонів з молитви Божого чистим рішенням положили. Я повертаюся, всі стоять. Задаю питання до діточок, кажу, а чому залишилися, чому не пішли? Каже, батюшка, якщо ви нам сказали, ви повинні тут залишитися, мов були, пішли, возмущалися. А коли ви, каже, попросили, каже, а нам, каже, стидно стало, каже, як ми перед Богом шуміли в храмі, а не покаємося собі. Тобто це є то духовне, що лишається. Багато згадується розмова батьків, каже, діти приходять додому і кажуть нам, а мамо, ми сідаємо їсти, а потрібно помолитися. А звідки ти знаєш? А тому, що ми так постійно робили в літньому таборі. Стараємося діточок навчити певних молитв, об'яснити, що це є молитва Царю Небесний, це є молитва Отче наш, хто написав цю молитву, який зміст цієї молитви, що ми звертаємося в цій молитві. Стараємося постійно, коли ранку ми молимося, кожен діточки, пам'ятайте, називайте імена своїх батьків. Чому? Дитина завтра, вона протягом 10-14 днів вона буде так робити. Завтра вона повернеться, знову буде так робити. Може пройти період часу, вона забуде. Коли буде тяжость душі, це певні недуги чи неудачі в сім'ї, у батьків і так далі, вона в тишині стане, скаже, Господи, поможи мамі, батькові. Чому? Тому що вона це знає, тому що вона це робила собі. І
це дуже прекрасно і дуже лягає добре на душу, в душі і серце дитини. Після кожного табору дитина по-своєму. Добре, коли діти приходять в літній табор, і бувало так, що 5-6 років ті ж самі діти в різних вже групах, вікових категоріях, але вони постійно поверталися в літній табор. Каже, нам тут добре, нам тут прекрасно. Вони вже своїх друзів запрошують, каже, а там такі священники, там такі вихователі, ми так, та. Інші діти приходять і говорять, у нас була музика, у нас була дискотека, у нас, каже, була молитва. Ми там малювали іконочки, ми гралися в такі ігри, ми займалися тим, ми приходили в храм, а ми спілкувалися із монашками, а ми біля них стояли. Це для дитини є щось особливе. Та молитва, яка є в нас в дитинстві, вона є особа. Задаймо кожен із нас, коли ми в дитинстві в храмі стояли, коли ми в дитинстві молилися, це була у нас особа присутність в храмі, особа молитва, особа стояння перед Богом. Коли ми вже дорослі, ми більше цього вже можемо розуміти. Більше можливо бути духовними. Але вже не є тої молитви, не є тої простоти, яка вона колись була в дитинстві. Чому саме Господь сказав ці прекрасні слова? Якщо не будете такі, як діти, не війдете Царство Боже. Які? Прості. Дитина зробила погано, і в той же час вона скаже, мамо, прости. Вона в душі, в серці, вона простить. Ми можемо оскорблятися, сказати, ми обідали людину, попросити прощення у людини, але в серці у нас ще цей червячок лишається, не повністю ми простили. Дитина, вона повністю простила. І Господь тому говорить, якщо не будуть такі прості, короткі, смиренні, як діти, не війдете Царство Божеє. Звісно, пам'ятаючи, що, як і зазначено, що також під час літніх таборів відбуваються ряд чисельних екскурсій, це відвідування святих місць, відвідування богослужінь, не тільки в тих чи інших відпочивальних зонах, де проходить той чи інший табір відпочинку, але і по подорожі, паломничества, екскурсії по нашій квітучій древній єпархії. Звісно, дітки міняються і дивлячись на те чи інше життя, чи все чоловічого, чи жіночого монастиря, відвідування музеїв або замків, воно також приносить велику користь для душі дитини. Бо адже коли дитина, коли навіть малесеньку пташечку закрити в одній клітці, вона буде вириватися, вона буде битися об клітку, вона буде тягнутися на свободу. Так само і дитина, коли її допомогти, коли її подати руку допомоги. Так, як ми знаємо, що коли, дивлячись на життя кожної людини, пам'ятаючи, які відбуваються трагедії, катаклізми життя, і найбільший помічник для кожної дитини – це її батьки, це є мама і отець, які просять, що дитино, там погано, там незручно, давай так. Діти, на жаль, не звертають уваги на просьбу батьків, рідних. Приходить час, і вони усвідомлюють, під час один раз за своє життя, два рази, три рази був у дитячому таборі. Батько казав так, а там на екскурсії за якогось князя або якогось правителя розказували так, а він коли помирав, він сказав, Боже, помилуй, Боже, очисти, Боже, прости. А чому я? Чому от я сьогодні впав, і я маю можливість піднятися? І він піднімається, він стає і йде далі. Бо адже згадуючи ті кроки, які він робив, ті кроки, коли був дитям, що стояв у храмі, як та свічечка, яка не гнулася, яка не таяла. Та любов, яка не завидила, яка не заздрила, яка не превозносилася, так і дитяче серце. Тож, дорогі отче, ви, як священнослужитель, як батько своїх дітей, батько чад Церкви Христової, що найголовніше дати за літній період можна своїм чадам, на вашу думку? Саме ліпше, що ми можемо дати для своїх дітей в час літа, літніх канікул, це не час, який би діти прожили і просто провели, а це час, в який би діти взяли щось корисне, в першу чергу, для свого душі, свого тіла. Все ми можемо повернути, не можемо одної повернути, це пройдений час. Повинні ми завжди, батьки, про це пам'ятати. Сьогодні пройшов день, мені для чого дитини не дали. Завтра пішов, знову так час проходить, і ми для дитини нічого не даємо. Тому в час літніх канікул ми повинні, звісно, батьки давати для своїх дітей корисної. Ніколи не забуваємо, батьки, старатися спілкуватися зі своїми діточками. Батько, мама повинна для дитини бути і другом, і порадником,
щоб вони могли просто поспілкуватися, просто по серцю поговорити. Ніколи батьки повинні не старатися не повишати голос, піднімати голос на своїх дітей. Да, дитина дійсно зробить не так, зробить дійсно неправильно. Я завжди говорю, можливо, помилка це моя, але стараюся перетримуватися цього правила, до дитини підходити з порадою. Тому що скажеш дитині, поступай так, вона може поступити, а вона потім огризається внутрі. А чому так? А скажеш, а потрібно, можливо, зробити так. Вона відійде, потім вона повернеться і зробить вона так. Наблюдаючи за маленькими діточками, навіть чи в храмі, чи в себе вдома, скаже дитині, Олександрушко, іди мені принеси то. Тато, я не піду. Ну, добре, не йди. Пройде два кроки, повертається, вона йде, то, що ти її попросив. Чому? Тому що, казало би, це простою вона не розуміє, але в душі і серці дитина це залишається. Так само в храмі Божому. Да, буває, в храмі приходять неділю багато дітей. Десь шум лишній, десь ходження по храму. Можливо, комусь це заважає, але це нам заважає, діти цим радуються. Згадується історія преподобного Серафіма Саровського, коли одна жінка приходить до нього і каже, батюшка, порадьте мені, що мені зробити з дитиною? От каже, я в храмі стою, хочу молитися, дитина там побігла, там от з посвічниками грається, там свічечку бере, там піднімає собі. Не годує так на свою дитину, можна сказати таким церковним словом. Дорікає. А батюшка подивився, улибнувся і говорить, каже, глупенька я, дитина ж за ангелами грається в храмі, вони сама не розуміють. Так і ми, на самом ділі, нам інколи це буває важко. Важко духовно виховати дитину. Важко в цей літній період часу, в своїх заботах, буднях, трудівних днях знайти час для простого спілкування, для духовного виховання. Але незважаючи на всю цю суєту земного життя, як казав премудрий, каже, суєта, суєти, томлення духа, в цій суєті, суєти, томлення духа, ми повинні знаходити час для спілкування своєї дитини. Можливо, це може бути небагато, можливо, це буде мало, але це є дуже важливо. Що, на мою думку, важливо для духовного і фізичного виховання дитини? Це є молитва і це є труд. Не задом монашестві навіть є така поговорка, молитва і труд, все перетрут. Фізичний труд для дитини, він є дуже-дуже важливий. Важливий чому? Дитина фізично працює, дитина фізично рухається, дитина вчиться думати, як поступити, як це зробити, куди це покласти, звідки його взяти. І саме головне, дитина вчиться послушанню, слухати своїх батьків. От на самом ділі, для нас, батьків, і для дітей ми мало даємо значення фізичному труду. Да, звісно, для кожної людини, для кожної дитини є свій фізичний труд, але він дуже важливий для дитини. І небагато зараз знайдеш таких дітей, яким скажуть батьки Івани, чи Мішку, чи Тетяну, чи ну будь-як, іди зроби то. Чому? Тому що вони зараз включили телевізор, а в нас зараз як в кожній кімнаті по телевізору. На кухні телевізор, в вітальні телевізор, там інтернет, там Wi-Fi, і дитина в кожного телефон, вона взяла, подивилася, грається, і що ти скажеш, ану сховай, забери. Не то, це є не то. А якщо обходити це трохи іншим шляхом, навіть, можливо, певним ультиматом. От ти можеш зараз покористуватися там чи інтернетом, але от потрібно спочатку допомогти батькам то і то, потрібно зробити то і то. Але якщо батько сам приходить з роботи, лягає на ліжко і годе на пудру, а дивиться телевізор, це саме ще страшніше, до 2 години ночі грає в танки і комп'ютер, дитина, хлопчик чи дівчинка, вона, звісно, цьому вчиться. Вона сьогодні зараз не піде, але вона піде завтра, післязавтра. Чому? Тому що це батько зробить. Якщо батько скаже, іди лягай спати, а сам буде далі продовжуватися телевізор дивити, ну, це є знову поганий примір для дітей. Я завжди раджу, як і батько, як священник, дуже важливо для дітей, це є спільна домашня молитва. Чому? Тому що навіть ті діти, твої, вони вчаться з тебе, як правильно перекреститися, як правильно стоять на молитві. Да, можливо, це буде молитва, і не потрібно велику молитву робити. Потім
батьки, дорослі, вони мають своє молитвене правило. З діточками помолився, чи коротенькі молитви, дійсно більше молитви. Ну, залежно від віка дитини, не можна дати один закон і одно правило для всіх. Є більш церковні сім'ї, більш церковні діти, є більш діти загружені навчанням, чи більш дорослі, чи більше малеша. Але кожні батьки по своїй мудрості повинні старатися визначати собі це молитвене правило. Чи саме краще, щоб вони посовітувалися зі священником, своїм духовником, який знає цих дітей, як їм молитися, що їм краще помолитися. Тому що ти коли станеш діточками раз на молитву, другий раз, коли дитинка, ти почитай Отче наш, ти почитай Богородицю молитву. Це по-особому, я скажу як батько, це по-особому лягає на душу дитини. Буває, дитина приходить, тато, мамо, а ми вже коли йдемо молитися? Тобто вона сама тягне на цю молитву. Мамо, тато, ми сьогодні вставши, а може ми трохи коротше молитву? Завтра вона скаже, а може давайте ми ще таку молитву поспіваємо? Це бачиш особий ту любов, яка зароджується в душі і серці дитини. І це дуже важливо. Чи це є літні канікули, чи це є зимні канікули, чи це є наші прості буднічні дні. Але важливо знову повторюватися, вчити дітей не стільки словом, скільки своїм життям, своїми вчинками, своїми поступками. Звісно, пам'ятаємо, що літо – це є пора відпочинку, пора знань, пора турботи про тіло, але і як найголовніше – і не забування про свою безсмертну душу. Адже не просто паломницькі поїздки, приступити ми маємо можливість і приступаємо до найголовніших таїнств – це тіла і крові Господнього, відділення дідусів, бабусь, але і пам'ятаючи про те, що, як народна мудрість каже, що посіємо та й пожнемо. Що би ми хотіли побажати, дорогий отче, нашій молоді, молодим людям на закінченні нашої передачі, бо адже ми знаємо, що наступає літо, як і для батьків, так і для малечі. Декілька слів. В першу чергу хочеться нашим малечі, нашим діточкам, меншим і дорослим побажати любити, цінувати, поважати своїх батьків. І найголовніше є молитися за них. Молитва дитини – це є дуже-дуже великою перед Богом, тому що вона виходить із чистого серця. Вона виходить з простотою, простими словами, молитися за своїх батьків. Батькам хочеться побажати мудрості, мудрості виховання своїх дітей. Нам кажеться, що легко виховати дитину, але на самом ділі це є дуже-дуже важко. Певний час прийняти певне мудре рішення, правильно підказати, правильно навчити, інколи правильно попестити дитину, інколи правильно наказати дитину собі, от цієї мудрості. Особливо в літній період старайтеся, батьки, даєте діточок на відпочинок, добре дивіться, який це є відпочинок, що дитина може для себе корисного взяти, чи для своєї душі, для свого тіла, для свого розуму, що вона може доброго почерпнути. Не то, що вона може там просто час провести і навпаки чомусь поганому навчитися, а навпаки старайтеся вибирати то самоє цінне, самоє золотоє, тоє самоє святоє для душі вашої дитини. Так, звісно, сіймо зернята любові, віри і надії в серця нашого майбутнього покоління, бо адже від них залежить, як далі простелиться наша стежечка кожного життя. Чи ми знайдемо в кінці своїх днів у своїх діток кусень хліба. І чи знайдемо відповідь на це запитання, які скажуть нам діти, ви нас так учили, ви нам так допомагали. Отож, дорогі телеглядачі, нехай літня пора відпочинку кожному із нас і нашій малечі прийде на користь нашої безсмертної душі. Адже три найбільші запоруки – це є віра, надія і любов кожному нашому серцю.